Відбулася перша сесія Луцької міської ради у 2023 році. Звичайно, депутати зібралися тут, щоб проголосувати за досить важливі питання, але ми вирішили запитати депутатів, що їхні фракції запланували на 2023 рік. Найбільше зусиль кожного українця і нас, як депутатів, буде спрямовано на те, щоб зробити все можливе для перемоги. Ми з моєю колегою Іриною Колковською зараз працюємо, вже з кінця минулого року працюємо над розробкою програми жіночого здоров'я як членкині групи «Рівні можливості». І сподіваємося, що цього року нам вдасться її як мінімум винести в сесійну залу, як максимум отримати підтримку колег-депутатів і затвердити, і в результаті реалізувати найближчі роки. Так само ми, я думаю, будемо працювати і за тими напрямками, якими працювали раніше, які нас цікавлять, зокрема, це підтримка підприємництва в нашій громаді в контексті, знову ж таки, підтримки економіки під час воєнного стану, створення умов для підприємців, які бажають релокуватися у нашу область, зокрема, в нашу громаду. Звісно, також продовжимо роботу з нашими виборцями, тому що теж люди звертаються. Особистий мій пріоритет на цей рік, звісно ж, продовжити роботу в напрямку декомунізації топонімів. План нашої фракції на майбутній рік – це в першу чергу вирішити і розробити механізми фінансування військових частин, в першу чергу, де служать лучани і тероборону нашої громади. Я сьогодні мав розмову з представником військової частини А-7062. Вони сказали про свої потреби. Це військова частина, в якій служить переважна більшість лучан. Вони сказали про свої потреби, ми їх врахували. І вже будемо звертатись і до міського голови, і готувати пропозиції на наступну сесію про фінансування всього, що необхідно військовим з нашої громади. В другу чергу це енергозабезпечення і енергозберігання, тому що ми бачимо, що є проблеми і з теплом, і з електрикою, і це треба враховувати. І до наступного опалювального сезону ми маємо підійти так, щоб громадяни менше витрачали енергії. Тобто це утеплення будинків, це перекриття нових дахів, щоб не були такі великі тепловтрати. Як і 2022 рік, так 2023 рік, він зараз ще проходить в умовах війни. І звичайно, що глобальних таких планів у нас немає. Є поточна депутатська діяльність, реагувати на звернення, запити від наших виборців, що стосується по благоустрою території, ремонту доріг, прибудинкових територій, реагування на інші звернення. Звичайно, що і реалізація депутатського фонду, ми як і в минулому році, так і в цьому році, велика частина буде сформована в частині передання в грошей у бойовій частині, відповідно, для того, щоб ці гроші використовувалися на оборону. А в цілому наша діяльність якраз буде, скажімо, сконцентрована на співпрацю з виборцями і реалізацію тих нагальних потреб, які будуть підніматися нашими виборцями. Проєктів, звичайно, є дуже багато нереалізованих, адже на сьогоднішній день звертаються безпосередньо голови ОСББ щодо облаштування своїх прибудинкових територій. Але одна із проблем на сьогоднішній день – це з електропостачанням. Тобто сьогодні ми дивимося ті всі питання, як можна буде забезпечити дійсно і не тільки частковим відшкодуванням генераторів для ОСББ, які сьогодні є створені, і безпосередньо це технічно можливо, але й тих моментах щодо, скажімо так, переключення на резервні лінії, на інші лінії, щоб можна було використовувати, і громадяни міста Луцька могли комфортно себе почувати і безпосередньо. Саме основне, що відповідності до того, як подають сьогодні електроенергію, то і десь частково і опалення тим самим лучанам і тим самим, скажімо так, мешканцям, які сьогодні мають електроприлади, які опалюють свої домівки. Тобто сьогодні дійсно ми всі розуміємо, що йде війна, але цю ситуацію якби в нас в територіальних громадах потрібно вирішувати. Першочергово життєдіяльність міста Луцька і мешканців.
Сьогодні дуже важко сказати, як буде просуватися робота, оскільки плани, безумовно, потужні, які обговорені і на засіданнях фракції, і в першу чергу це активна робота саме в напрямку перемоги, в напрямку підтримки Збройних сил. Ну і, безумовно, це робота саме в Раді. А чогось конкретного поки не можете сказати, чи ще немає ніяких? Дуже не хочеться озвучувати зараз щось конкретне, тому що в разі чого, якщо не вдасться їх втілити в життя, то будуть деякі запитання. На жаль, далі продовжується війна, і все те, що планувалося зробити в 22-му році щодо модернізації чи інвестування в місто Луцьк, на жаль, ми не можемо в повній мірі реалізовувати, тому що війна. Сьогодні пріоритетом номер один в нас, я думаю, що це у всіх фракцій і міського голови, і виконавчих органів міської ради, це, зрозуміло, оборона міста, це наші військовослужбовці. Також ми реалізовуємо ще з 2021 року проєкт щодо модернізації мереж і взагалі теплопостачання міста. Ви знаєте, в 2022 році ми підписалися з USAID, які за їхні кошти, за фонду USAID, робить нам нову схему теплопостачання міста. Там мають бути передбачені два проєкти на будівництво нових котел на альтернативних видах палива, які дасть змогу, звісно, нашим лучанам зменшити оплату комунальних послуг щодо якраз теплопостачання. Я думаю, що в цьому році ми вже завершимо написання цієї схеми теплопостачання. Вона буде реалізована і будуть передані нам вже документи. І тоді зможемо далі рухатися щодо там пошуку, хто б міг би профінансувати ці проекти і далі розвитку цих проектів.